Друзі, вітаю вас. Мене звати Андрій Стельмах. Це традиційний військовий огляд. Підписуйтесь, діліться своїми думками в коментарях. Вчора ми вшановували День пам'яті та перемоги над нацизмом 8 травня, як весь, в принципі, цивілізований світ. А сьогодні 9 травня, День Побєдобєсія в Росії. А ми русські, ми все змогли самі. Ніколи ніхто там не згадував про інші народи. А якщо говорити навіть про ленд-ліз від Сполучених Штатів Радянському Союзу, то ми нікому нічого не должны. Хоча насправді 60% комплектуючих до автомобільної техніки, до танків і навіть до літаків, в тому числі медицинські бинти для медиків в розпал війни йшли з-за океану. А зараз це все нівелюється, ніхто ніколи про це не згадає, відповідно не веде борг. Зрештою, вже 21 століття, Росія знову нацист, напевно, з пактом Молотова-Ріббентропа в серці, і вона далі, на жаль, проводить терор по наших територіях, по територіях України. Розпочати я хочу з Харківщини і Сумщини, максимально коротко переходимо до неї. Оскільки тут була інформація, і про це говорив Генеральний штаб, що нашими силами оборони було не допущено проникнення диверсійно-розвідувальної групи росіян в районі населеного пункту Пильна. Тут вони не пролізли, і якраз дуже детально сказано, не допущено. І, до речі, ну зараз знову про це почали розмови на цьому фоні про наступ на Харківщину, наступ на Сумщину. Останній раз цього року вони залазили в Сумській області, це було 31 березня. Але, друзі, я нагадаю, що минулого року в районі Чернігівщини регулярно, не те, що залазили, це була постійна робота російських диверсійно-розвідувальних груп, і там якраз дуже круто відпрацьовували особливо наші снайпери, були матеріали, де їхня командочка, так сказати, зайшла, і я просто не можу цього показувати в Ютубі, тому що нас одразу забанять. Вони там регулярно забігали посеред ночі, наші снайпери відповідно з тепловізійними прицілами, це все дуже швидко відстрілювалося. Тим не менш, є загроза на Харківщині і Сумщині, але не так, як її малюють. Справді, ворог з групи «Север», вони перекидають, там, здається, була інформація, близько 5000 в Брянську область, потім вони підуть маршом в Курську, в Білгородську. Власне, тут вони накопичили зараз 30 тисяч особового складу. І, власне, це подається так, що, зокрема, на Харків буде черговий наступ. Але я нагадаю, що площа Харкова 350 кілометрів квадратних. Окей, площа Сум набагато менша, 95 кілометрів квадратних. Але зараз станом на цей час по всій лінії фронту зберігається півмільйона російських військових. Вони там несуть регулярні втрати, не тільки в бронетехніці, а особливо в людському ресурсі через постійні м'ясні атаки. Відповідно, росіянам потрібно поповнювати і там свої знекровлені бригади, свої знекровлені підрозділи. Тому, якщо ми говоримо про наступ на Харків, 30 тисяч – це максимально з історії фантастики. Все, що можуть зробити росіяни, це справді, що називається, пошуміти в прифронтових областях, якщо вони такі туди зможуть зайти. Відповідно, це якась схожа історія, якщо ви пам'ятаєте, з Легіоном Свободи Росії, з російським добровольчим корпусом, які дуже круто погуляли, в тому числі в Шебекіно Білгородській області, в тому числі в Курській області. Тому не варто там розняти паніку, можу так само спеціально підійти до Куп'янського напрямку, якраз де набагато більше загроз, оскільки тут ворога зібрався досить великий танковий кулак, що називається, там раніше вважалось понад 700 танків, я думаю, що зараз вже близько тисячі, якраз їхнє групування «Схід», воно переважає в бронетехніці над всіма іншими угрупуваннями, там типу «Півдня» і так далі. Вони якраз мають
найбільше броні в своєму розпорядженні, але тим не менш, на Куп'янському напрямку у нас останні просування були в районі Кислівки, ворог, на жаль, її окупував, і ще на початку року це було Крохмальне, і вони підійшли під Табаєвку. І зараз вони не сміють наступати великими механізованими штурмами. Навпаки, військові там передають, що вони особливо ініціативи не мають, тому що їхніх багато підрозділів вже виснажені під час штурмів на невелике селище, ще раз повторю, ми щойно згадували про Харків. Вони деколи застосовують БТРи, переважно це в них їхні ці 82-ки, і здебільшого штурмують малими групами, це там відділення, там 10-15 людей, можливо, два відділення до 30, не більше. Тому на цьому я пропоную закрити історію із Харковом і Сумщиною, тому що мені здається, що занадто багато розмов про те, чого ще не сталося. Ви пам'ятаєте прекрасно 22-й рік, коли Харків показав свою позицію, місцеве населення показало свою позицію, армія чудово стримала ворога. От не дійшли вони до Харкова тоді, не дійдуть і зараз. Ми бачите, звільнені зелені території під час, зокрема, Куп'янсько-Балаклійської операції. І тому на цьому тему, будь ласка, її закриємо, тому що я втомився реально вже про неї розказувати. Якраз хочу перейти до найважливіших напрямків, де якраз можна говорити про загрози саме в цей момент. В основному я хочу зосередитися на Авдіївському напрямку. За останню добу там було 27 атак, і це найбільше серед всіх ділянок фронту. Зокрема, це було на Олександрополь, також в напрямку, з напрямку, точніше, очеретиного, це населені пункти Євгенівка, Восход і Прогрес. На жаль, туди почали лізти росіяни, і традиційно саме там ворог зосередив свої найбільші ударні угрупування. Також атаки припали на Новопокровське, і вперше я побачив по звіту на Новоселівку першу. Тому чисельність нападів саме на цій ділянці фронту, вона перевищує справді десь на десяток, на 15, якщо брати виключно статистику, інші напрямки. Якщо ми поговоримо про південну частину, то тут окупанти традиційно намагалися штурмувати Уманське і Нетайлове. Зрештою, ці штурми, бачимо, на жаль, дали для росіян певне просування. Підійшли вони до Яснобродівки і також розширили свою зону в районі Нетайлового. Тому маємо, на жаль, найбільшу активність ворога зараз саме на цій ділянці. Вони тут справді намагатимуться наступати на наші позиції саме в цьому напрямку. Ще раніше в нашому головному управлінні розвідки говорили про те, що саме район Очеретино, і він окреслений як стратегічний наступ росіян на Покровськ. І, власне, після цього виникало питання, куди саме може піти ворог після, тому що ви бачите, напрямки удару окупантів, вони також зосереджені і на північний схід. Тому виникали думки, куди саме ворог може піти. Ми вчора говорили про те, що вони будуть намагатись перерізати ось цю трасу H-20, яка веде до Костянтинівки. І зрештою, здебільшого схиляються до південного напрямку, саме до району Курахового, якраз про нього я хочу поговорити. Зокрема, вже і беремо район Мар'їнки, це, в принципі, називається напрямок на Курахове. Найважче зараз в районі Красногорівки. Ми говорили з вами про те, що ворог просунувся там з південного флангу. Саме тут це в нас район вулиці, здається, вона там Ватутіна, одна сусідня, так, Геологічна і Ватутіна. І це було якраз впритул до вогнетривкого комбінату. І це було ще станом попередньої доби. Звичайно, що ми отримуємо інформацію із запізненням.
Найбільша проблема тут, це, як і в принципі по всьому фронту, це те, що ворог регулярно засипає фабами і кабами. Російська авіація справді там залишається однією з найбільших проблем. Скидання цих бомб відбувається на безпечній відстані, на жаль, для них, там 50-60 кілометрів, але вони завдають ці удари надзвичайно великої шкоди. На окремих напрямках, зокрема, де, до прикладу, немає там міської забудови, вони можуть ці авіабомби зруйнувати наші позиції, куди, ну, просто там вже немає чого тримати, і туди забігають потім росіяни. І єдина протидія, яку ми наразі можемо мати і чекаємо її, це F-16. І, зокрема, речник повітряних сил Ілля Євлаш говорив, що вони будуть після Великодня. Власне, Великдень минув, і, в принципі, те, що називається після свят, ви знаєте, воно доволі тривале питання. Це може бути за місяць, за два, за три і за чотири. Наші пілоти вчаться, і, звичайно, краще підготовлений пілот, ніж людина, яка просто вміє літати, тому авіація – це не навіть володіння цією ж самохідною артилерійською установкою, тими ж танками, це робота в повітрі. Але, звичайно, хотілося б конкретики. Принаймні, не те, що нам, журналістам, я думаю, в принципі, всьому українському народу, тому що і попередній речник, і Юрій Ігнат говорив про те, що от-от-от-от-от, а от якраз F-16 можуть змінити хоча б на одному напрямку, відігнати ці російські Су-34, які несуть керовані авіаційні бомби, несуть фаби. Тому дивимось далі на цей напрямок. Якщо говорити про статистику, то Генеральний штаб повідомляв про 11 атак якраз в районі самої Мар'їнки. І, на жаль, є інформація, що росіяни вже зайшли на вогнетривкий комбінат. Карта ще наразі цього не показує, але це коментував речник нашого СУ в Хортиця Волошин, і він сказав наступне, що ворог прорвався в місто, прорвався, зокрема, малими штурмовими групами і засів на території вогнетривкого заводу. І там працює наша 59-та бригада, яка, відповідно, десь відійшла в цю зону, тому що попередньої доби росіяни якраз почали оточення, вони тоді вперлися в це підприємство, і в них якраз було просування ось на цій ділянці, відповідно, вони почали обхід. Хочу перейти вже до Бахмутського напрямку, якраз там Генеральний штаб повідомляє про 17 атак, до речі, така ж інтенсивність була і попередньої доби, на всі сталі населені пункти. Якщо говорити про північний фланг, то це, як завжди, окрім Білогорівки, до речі, це Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Роздолівка. Бачимо ми теж тут зміни. Росіяни прийшли до Роздолівки, розширили свій вплив поблизу селища Веселе. І також, якщо переходити безпосередньо до Бахмута, то, на щастя, ми тут ніяких змін не маємо. Про південну частину ворог так само атакував на Іванівське. І, до речі, вже нарешті підтверджено вдалу контратаку нашої 92-ї штурмової бригади, яка якраз біля Іванівського, що для росіян це селище дуже проблемне, вона відбила лівий фланг, і, відповідно, тут вони теж потерпають, оскільки для них ця ділянка не прикрита. Якщо говорити про ось цю трасу 0504, вона далі перебуває в сірій зоні, точно так само, як і частина селища. Там тривають бої, працюють там наші сили оборони, зокрема, чудово відпрацьовують оператори FPV-дронів, не лише там в сірих зонах, а й далі по трасі окуповані вже 0504 до Бахмута. Намагається там максимально ламати логістику ворога. Єдине, куди змогли добігти росіяни, це лісництво, там заповідник, але не було жодної інформації про те, що вони заходили
безпосередньо вже в райони житлові Часового Яру, зокрема в Новий з південного флангу. Це було ще буквально 2 місяці тому, коли виключно диверсійна розвідувальна група окупантів туди забігла і була максимально швидко знищена. Північний фланг у нас теж, мені дивно це говорити, але можна сказати, що Часів Яр зараз стабілізувався. В районі Богданівки теж жодних змін, до Калинівки вони не доходять, вона під контролем української армії, відповідно, ця дорога, яка веде від цього селища до Часового Яру, його житлового району Жовтневий, він такий доволі великий, немає туди доступу в росіян, були в них спроби ховатись по цих посадках, але вони максимально швидко там ліквідовувались, тому основні бої тривають в районі Богданівки. Якщо говорити про центральні, як їх називають, лобові атаки, то був зруйнований цей міст росіянами, який веде до цього житлового масиву, він називається Канал, оскільки, ви бачите, він відрізаний від основної частини міста, власне, протокою, Сіверським Донцем. Зруйнований там був міст, відповідно, ускладнена, мабуть, логістика в наших сил оборони на цій ділянці. Але, як ви бачите, вона далі не має жодних змін, росіяни тільки до неї підступили, і це триває вже більше місяця. Друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Спеціально чекав ночі підтвердження інформації, щоб максимально свіжі дані для вас видати на ранок. Керуйтесь, будь ласка, виключно фактами, не читайте сумнівних ресурсів, бережіть себе, зустрінемось завтра зранку.